Нині церков призиває нас, послання апостола Павла, друге послання, от Коринфянам, увидіти, як важно мати нам з вами, православним християнам, тот самий дух віри, який мали апостоли времен Христа, котрі обладали тоді вже, чує живое Слово Боже від уст Ісуса. Пізніше вони будуть писати Євангелія, вспоминання. Но іменно Павел нині каже, ми маємо тот же дух віри, так як написано в Псалмі. Я вірував, тому що говорив, і ми віруємо, бо говоримо так, що ми православні. Ми заявляємо публічно, всім, не скриваємо, причому акцентуємо цьому світу, ми православні. Не просто якісь, не случайні, не такі, не праві, не ліві, праві, православні, ідущі прямим путем у Царство Божие. Бо ми добре знаємо, що воскресивший Господа Ісуса, воскресить через Ісуса і нас, вірних православних християн, і поставить перед собою на суд, щоб кожному воздати за його труд духовний. Чому труд духовний такий цінний? Бо якщо во время труда фізичного треба робити руками, або ногами, або устами, то во время духовного труда треба робити всіма фібрами своєї душі, всіма силами, способностями, талантами. Тому труд духовний дуже тяжкий, але дуже благий, дуже мирний, дуже добрий і дуже радосний. Сей мир, звісно, за духовні труди положительні, переслідує чоловіка. Сатана не терпить, щоб хтось робив добре діло, бо любилися. Як сатані добре, щоб кинути кость роздора в сім'ю між мужем і жіною, між колегами, між односельчанами, між якимось другими людьми. Сатана робить свою роботу, але зато Бог і послав християн в мир, щоб вони були світильниками і говорили о Царстві Божєм. Зато ми і не униваємо, коли нас додівають, унижають, а самое головне, таку клевету возводять на православних, особливо нині. У давні часи ото було не так замітно, бо не було ні телевідення, ні інтернету, не було газет, були якісь там письма, не більше, а нині всі клевети на православних людей зафіксовані в інтернеті. А пам'ятаєте, як в одному із романів «Мастер і Маргарита» Сатана, коли написав писатель атеїстичну книжку безбожну, а потім другий том спалив, бо видів, що проблема, а Сатана йому як казав? Рукописи не горять. Що ти написав на листочкові? Ти можеш спалити. Но у Бога то зафіксовано. Твоя поведінка, твій погляд, твоє безбожє. Так що і ми не униваємо, коли видимо, як нас такими фантазіями гріховними нас наклепи роблять проти нас, клевещуть проти нас, що навіть самий роз'ярений сатана не придумав би хужої, чим нині люди злі, котрі своїх односельчан обзивають і требують їх десь депортувати, вивезти їх. Чому? Бо вони не таку віру мають, як вони. Но ведь закон гарантує кожному свободний вибір. Закон нині закопали в землю, бетоном забетонували і забили. Но забили другі, ми ні. Ми знаємо, що перед Богом ми вибираємо путь, котрий сьогодні оклеветаний. Но ми не униваємо. Каже Господь словами нині Павла, хоча внешній наш чоловік і тліє, внутрішній з дня в день
обновляється. І якщо і гонителі доводять людей, християн, до тяжких станів, то якщо тіло їх страдає від угроз, то дух їх обновляється. І вони навіть, коли їм об'явили вироки, незаконні, примітивні, страшні, безосновательні, а вони крест на себе і сказали: «Да буде воля Божа». Божа Мати, благослови нас, щоб ми, підходя до праздника Преображення, духовними очами виділи то, що будуть видіти троє апостолів Петро, Яков і Іоанн. Щоб ми з ними радувалися і відчували радость Царства Божого. Бо лише так поступаючи, то й маючи радость спасіння, радость осознання того, що б'ють нас, тому що ми настояща подлинна церква, а в вічності віримо за нашу віру, за терпіння, за мудрость духовну, за радость духовну, і будемо і нагороджені вічною радостю у Царстві Божієм. Амінь.